Привіт, друзі, мене звати Ігор Кондратюк. Коли подорожую світом чи Україною, звертаю увагу на те, наскільки затишно жити в даному конкретному місті. Це Сідней, це Ванкувер, це Сінгапур, я там був, я підтверджую, там дуже нереально круто і класно жити. Колись з українськими містами трапиться так само все, як трапилось з найкращими містами світу. Вони будуть прекрасними, затишними, чудовою архітектурою і веселими людьми. У кожного з вас є ідеї, як зробити наші міста кращими. Для того, щоб викласти свою ідею з покращення даного конкретного вашого міста, де ви мешкаєте, вам потрібно записати цю ідею і викласти у Фейсбуці з хештегом «Моя ідея, моє місто» або заповнити заявку на сайті саміту. І скористайтесь цією можливістю, а раптом ваша ідея дійсно змінить ваше місто на краще.